50 молодих українських дизайнерів з усієї країни зібрались у Дніпропетровську. Вони представили свої бренди на модному майданчику «Будь в UA». Тож, що обрати, аби бути в тренді, дізнавалась Ольга Сидоренко. Ці дві дівчини, мов феї, обіцяють легко перетворити просту дівчину на принцесу, бо ж арсенал суконь мають чималий. Це у нас Лілія Пустовіт. Новая коллекция. Также есть коллекция капсульная Сая Люба Макаренко. Это платье пошито специально для нашего сервиса, и больше его не купишь нигде. Это очень молодой дизайнер, но тем не менее это единственный дизайнер, который был представлен от Украины на Парижской неделе моды. Не тільки одяг, а ще й взуття, аксесуари, дитячі речі і купальники – усе виключно від українських дизайнерів. Їх зібралося з півсотні – з Києва, Одеси, Харкова та Дніпропетровська. Це підтримка українських виробників. Насправді, багато маленьких ательє, багато маленьких швейних цехів, які сидять в підвальчиках, і о них ніхто не знає. Тобто, виключно там підписчики в Інстаграмі або Фейсбуці, де там 10 подружок знають, і все, вони відшиваються, їх хочеться показати. А не заблукати в нетрях модного світу допоможуть стилісти. Їх на дизайн-маркеті відразу 10 чоловік. Вони як персональні шопери, якщо можна так сказати. К ним можна прийти, звернутися і попросити. Допустим, у мене є 500 гривень, я хочу купити собі платье. І вони совершенно безплатно підберуть повністю по цвітотипу, по типу фігури. А ще модним можна зробити і свій дім. На дизайн-маркеті представлені і товари для оселі. Органайзери для дому і офісу, такі милі чашки ручної роботи. Ми працюємо зі Славянськом, найкрасива кераміка. Тут піони в цьому обрамленні. Такі красиві серця, вони дуже вирізаються з масиву ліпи. Дніпропетровці проявили інтерес до модного маркету і вже по обіді відвідувачів зібралося багато. Від покупок не втрималися навіть стилісти. Такое разнообразие одежды, всего. Хочется себе что-нибудь прикупить. Одесские дизайнеры. Вот такая юбочка. Такая интересная. Очень замечательная на ощупь и размерчик. В общем, с удовольствием приобрела. Пришла просто посмотреть, что есть, что сейчас модно, что сейчас в моде. Что-то может купить интересное. Что бы хотелось купить? Может, какое-то платье летнее, свободное. Дизайн-маркет працюватиме усі вихідні з 10 ранку до 8 вечора. Вхід вільний. Ольга Сидоренко, Данило Петеримов. Деталі.